Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує програма «Тема дня». Доброго вечора. До нашої студії вже завітала гостя. Це начальник управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури Кіровоградської ОДА Вікторія Володимирівна Кулікова. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, нашим глядачам хочу розказати, що сьогодні ми говоримо про перспективний план формування території громад Кіровоградської області. Кабінет міністрів України своїм розпорядженням від 11 листопада 2015 року затвердив цей план. І згідно з цим розпорядженням у Кіровоградській області буде створено 20 об'єднаних громад. Чому саме 20? Адже, наскільки я знаю, раніше було їх більше. Ну, я дещо вас поправлю, тому це не буде створено 20 громад, а визнано 20 спроможних громад, які відповідають критеріям Кабінету міністрів на предмет спроможності, що складається з демографічних процесів, з показників наявності соціальної інфраструктури, економічних складових, фінансових і таке інше. І зазначу, що обласною радою на сесії, яка була 14 липня 2015 року, було затверджено 43 громади. Обґрунтованими і спроможними Кабмін визнав 20. Це така тенденція не лише стосується Кіровоградської області, багато областей продовжать, як і ми, роботу над перспективним планом, і будемо дійсно переформатовувати його вже не за тих умовах, яких ми його складали, дещо політичних, дещо емоційних, дехто не мав достатньої інформації, для когось ця інформація була донесена невірно. Ми дійсно зробимо документ, який буде економічно, соціально обґрунтованим. Користуються цим правом громади чи ні, визначатись ними. І головне зазначу, що цей процес в області, як відбувався до затвердження перспективного плану демократично, так він і буде відбуватись. Ми відкриті для всіх пропозицій. Тобто які 20 – це ще не остаточна, може, цифра? Не остаточна. Сьогодні ми знову працюємо з районами, районні групи. Сьогодні відбулось переформатування місцевих рад, сільських, селищних, міських. Прийшли нові голови, нові менеджери, які, можливо, на це питання поглянуть по-іншому і акумулюють навколо своєї громади, яка буде центром найбільш тих сільських, селищних рад, для того, щоб дійсно створити, перш за все, мешканцям територіальних громад належні умови. І я впевнена, що Кіровоградщина активно включиться в процес децентралізації, реформування і перетворення в країні. Ви сказали, що ви відкриті до обговорення. Ось в які терміни це обговорення буде проходити? Ми не обмежені сьогодні строками, але плануємо з 4 грудня вже проаналізувати всю інформацію, яка йти пропозиції, над якими працюють сьогодні районні групи наші по переформатуванню своїх громад. З 10 грудня ми починаємо заслуховування районів, і всі кіровоградці можуть долучитись до цього процесу. Але наголошую, що сьогодні основний наш принцип – показати громадам, в якій моделі соціально-економічні вони можуть існувати, якщо об'єднають весь свій ресурс. У тому числі це земельний ресурс, це нерухомість, це, як я зазначила, фінанси і та наявна інфраструктура, яка сьогодні існує. Вже всі переконалися, ті страхи, які були, що перспективний план це не є фактом юридичного об'єднання громад. Після 14 липня ні на жодну територію не поїхали представники обласної державної адміністрації і не вчиняли ніяких актів по змушенню громад їх об'єднувати. Сьогодні ми маємо на Кіровоградщині дві об'єднані громади – це Маловисківська і Бобринецька, які сьогодні працюють юридично над своєю реєстрацією. На виході, так можна сказати, вже Новоукраїнська, ще 5 громад в нас в процесі об'єднання і підготовки юридичних рішень. До речі, ми навіть будемо мати моделі об'єднання громад Добровільчківського і Новоукраїнського району. Люди демографічно, ментально, географічно, фінансово вирішили, що в такий самий спосіб вони будуть мати певний зиск з такого об'єднання. Пані Вікторія, ось це розпорядження Кабміна, чи вплине на розподіл державних інвестицій? Взагалі, як воно буде відображатися? Безумовно, сьогодні і, скажімо так, топ-тема і топ-лідери наші в області – це саме об'єднані громади. Держава має курс на децентралізацію і, перш за все, вона підтримує ті об'єднані громади. Ну, давайте визнавати, що саме соціальна, інженерна, транспортна інфраструктура – це болючі наші питання, які треба підтримати і надати допомогу держави. Це буде, безумовно, підтримано державою у вигляді субвенцій на соціально-економічний розвиток і залучення коштів фонду регіонального розвитку. На сьогоднішній день вже певні пропозиції на 16-й рік ми сформували на 96 мільйонів і в цих пропозиціях підтримуємо і Маловисковську громаду, і Новоукраїнську, яка сьогодні в стадії створення.
відповідно, таким чином ми будемо залучати кошти. Разом з тим наголошую, що наш принцип є також демократичний, і ми підтримуємо і ті території, які сьогодні мають проблеми, ті території, де дійсно підготовлені цікаві інвестиційні проекти в інтересах самих громад. Яке завдання сьогодні стоїть перед Кіровоградською обласною державною адміністрацією щодо дій саме в цьому напрямку? Ми відбираємо сьогодні проекти, формуємо інвестиційний портфель. Нарешті маємо вже пропозиції, це 127 проєктів на 350 мільйонів, хоча сьогодні лише по фонду нам довели 96 мільйонів. Сподіваємося на підтримку і допомогу активно народних депутатів від Кіровоградщини. Разом з тим і самі будемо стукати в двері Кабінету міністрів і всі можливі фонди. Також саме чекаємо саме активності від, як і зазначила, менеджерів територій. Це від новообраних сільських, міських голів і депутатського корпусу, які зроблять гарні програми соціально-економічного розвитку, зазначать свої пріоритети і, відповідно, подадуть фахові і цікаві проекти інвестиційні. На завершення програми хочу поцікавитися вашою особистою думкою. Ось яку ви можете дати оцінку процесу децентралізації саме в Кіровоградській області? Я переконана, що все в нас буде добре. І сьогодні, як керівник органу, який працює в цьому напрямку, скажу, що людям це цікаво. Люди хочуть жити краще, і вони зроблять все, щоб це відбулося. Що ж, я дуже дякую вам за розмову сьогодні. Нашим глядачам нагадаю, що в програмі «Темпання» спілкувалася з начальником управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури Кіровоградської ОДА Вікторією Володимирівною Куліковою. Така була «Темпання» і до зустрічі. Дякую.